Уявіть картину. Їдете ви нічним Києвом, дорога майже вільна, нічого не порушуєте, аж раптом у вашу машину влітає зустрічний автомобіль. Наслідки зіткнення, як зазвичай буває, доволі неприємні. І зараз я не про розбите залізо. В результаті аварії до лікарні потрапило одразу троє людей. Тим часом винуватець ДТП запевняє, що йому дуже шкода. Промовляє ці слова чоловік дуже невпевнено і важко, бо виявляється, що він п'яний, мов чіп. Водіння в нетверезому стані – друга причина аварій та справжніх автокатастроф в Україні. Кількість водіїв, яких ловлять за кермом п'яними, вражає навіть патрульних. У великих містах не минає ні дня без кількох алкопротоколів. І хоч деякі водії під мухою часом виходять сухими з води, більшості таки складно лишитися непоміченими, адже вони перевищують швидкість, невдало маневрують, травмують пішоходів, словом, провокують серйозні ДТП. Аварія у Святошинському районі Києва сталася ввечері, і для деяких власників автомобілів виявилася справжньою неприємною несподіванкою. От водій автомобіля «Дача» опинився в заручниках у обставин. Я не знаю подробиці, я відсутствував. Я прийшов, моя машина ударена, відлетіла від місця, там, де я оставляв, на 3 метри вперед, чи на 4. Також пасивним учасником ДТП став і кермувальник «Фольксвагена». Остановився, пішов в магазин, виходить, все. Машина в нашу машину врізалась, у нас спереді побита, ззаді побита. Водій «Фольксвагена» і «Дача» – ясна річ, не єдині учасники автопригоди і, очевидно, не її провокатори. За словами очевидців, на вулиці Семеренка сталося от що. Водій автомобіля «Кія», судячи з пошкоджень, на швидкості врізався в «Рено», що їхав попереду, потім викрутив кермо вправо і вдарив припаркований «Фольксваген», а той, у свою чергу, подався вперед і врізався також в нерухомий автомобіль «Дача». Дружина водія «Фольксвагена» розповідає, коли прибігла на місце аварії, водій «Кія» ще був тут. Додає, чоловік почувався не надто добре, до всього ж міг бути на підпитку. Згодом його забрала швидка, лише водій «Кія» у цій аварії травмувався. Очевидці ДТП не на камеру розповіли нашому репортерові, водій «Кія» нісся на шаленій швидкості, не пригальмував навіть на пішохідному переході. Хоч як кермувальник «Рено» не пробував ухилитися удару, аварії уникнути не вдалося. Первая машина, вот та, что на аварийке, Рено, она очень, говорят, медленно ехала, но она добавила газу, потому что это, чтобы уйти. И он ударил ее, а потом от нее отлетел в нас. На вулиці Семеренка працювали патрульні поліцейські. Також лунала версія, що у автомобіля «Кія» могло лопнути колесо. Через це його водій не впорався з кермуванням. Втім, ось цей чоловік з пляшкою пива у руці, каже, знає, як все було. Розповідає, водій «Кія», його товариш, не приховує, що той був п'яний, щоправда, додає, нічого протиправного у таких діях не бачить, не розуміє, чого водія «Кія» називають винуватцем ДТП. Я не знаю, я не видел, это наш товарищ. Ага. Мы вместе были, да, выпивший человек, да, разогнался, ударил. Ну, не робити ж його козлом відпущення. Чи справді алкоголь став причиною аварії, чи справді цей чоловік – друг водія «Кія», ще мають з'ясувати поліцейські. Ви ж дивіться більше відео про надзвичайні події в Україні, в тому числі й ДТП, на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.